Привіт-привіт, мої дорогі! Вас вітає боярка на виборів. Я рада вас вітати в цьому світлому залі, в боярському будинку урочистих подій. Дівчата, ходімо зі мною на гостину. Валечка, розкажи, будь ласка, чим ти тут займаєшся? В цьому приміщенні, в будинку урочистих подій, знаходяться два органи державної реєстрації актів цивільного стану. Це сектор з питань державної реєстрації актів цивільного стану виконавчого комітету Боярської міської ради. Який ти очолюєш? Я. Та Києво-Святошинський районний відділ державної реєстрації актів цивільного стану, який очолює Рубанік Тетяна Миколаївна. З чим приходять до тебе люди? До мене приходять люди з такими щасливими подіями, як народження дитини та реєстрація шлюбу, і, на жаль, сумною подією, як реєстрація смерті. А що це за приміщення? Це приміщення досить цікаве. Будинок урочистих подій був заснований в 1991 році. Так, я йшла в перший клас. В кабінеті номер 1, на жаль, у нас народ розлучається. Я одружую, вони потім приходять і розлучаються в нас. Але потім знову приходять одружуватися, це є позитив. Тут можна отримати витяг про державну реєстрацію з актів цивільного стану. Потім можна отримати довідочки відповідні, також з архіву. Так. І також у нас знаходиться це Києво-Святошинський архів. Мій кабінет – це, відповідно, сектор з питань державної реєстрації актів цивільного стану. Кабінет номер 2. Да, кабінет номер 2. Звертаються з первинною реєстрацією фактів народження, смерті. Кабінет номер 3 – це кабінет нашого керівника. І я запрошую вас до урочистого залу. Сьогодні ми знімаємо і говоримо про те, що сьогодні День Валентина. Чи стосується День Валентина боярки? Чи є якийсь ажіотаж? Ти знаєш, з кожним роком все менше це свято стосується мешканців боярки. Все-таки ми українці, а День Святого Валентина – це більш запозичене свято, європейське свято. Але ми маємо свої класні традиції, релігійні, взагалі українські, споконвічні. У нас сьогодні буде одна пара. Трішечки пізніше. Це незалежно від Дня Святого Валентина, це просто робочий день, але у людей урочисте свято. Валечка, розкажи, будь ласка, для того, щоб зареєструвати дитину, що потрібно при собі мати? Для того, щоб зареєструвати дитину, при собі треба мати два паспорти батьків, це батька і матері, свідоцтво про шлюб та медичне свідоцтво про народження дитини, яке видається в пологовому будинку. Ще приходять, на жаль, з такими сумними подіями, як державна реєстрація смерті. Для цього потрібний паспорт померлої людини, паспорт заявника. Заявником може бути будь-яка людина. Це не обов'язково родичі, там, дружина, діти. Це може бути сусід, сват, хто завгодно. Лікарське свідоцтво про смерть, яке видає також або лікарня, або патоанатомічне відділення. Та паспорт померлого, якщо я його перепрошую. Видається свідоцтво про смерть державного зразка, а також довідка на видачу матеріальної допомоги при похованні. Ну і тепер перейдемо до більш щасливої події в житті – це одруження. Для того, щоб одружитися, приходить молодий і молода. Обов'язково. Приходять вдвох з паспортами. Якщо є попередній шлюб, це документи, які припиняють дію попереднього шлюбу. Це може бути свідоцтво про розірвання шлюбу, рішення суду про розірвання шлюбу або свідоцтво про смерть когось із попередніх подружжя. А якщо люди роблять це вперше? Тільки паспорти. Так. Гарний настрій. Так. Давно працюєте, мабуть, дуже давно. 13 років. За час вашої роботи наймолодша пара і найстарша пара? Наймолодша пара – це і 17 років нареченій було, а найдоросліша – це нареченому, здається, 78, нареченій 74. Поширені імена в нас Олександр для хлопців, Артем, Назарій, Макар.
для дівчаток це завжди Марія. Як би в нас не получалося, але Марія в нас завжди на першому плані. Полінка, Софія, Злата. На жаль, з кожним роком рівень смертності зростає. В Боярці? В Боярці, так. Да. Особливо в Боярці. В народжуваність десь на одного новонародженого приходиться 3 померлих. Це вираховуємо виключно мешканців Боярки. Ну що, дівчатка, пробую роботу, ми проговорили. Я вас запрошую до керівника районного відділу Рубанік Тетяни Миколаївни, яка розкаже про функції районного відділу. Тетяна Миколаївна, дивіться, кого я до вас привела. Ми раді вас бачити. Я вас також, в наших стінах, будь ласка. Дякуємо. Тетяна Миколаївна, розкажіть нам, будь ласка, що таке районний відділ і чим він відрізняється від міського? У людей склалося враження, що у нас суцільне свято, тільки весілля. Це великий об'єм нашої роботи, але у нас є дуже багато інших обов'язків, які не робить виконавчий комітет. Перше – це сама послуга, яка надається кожного дня і в великих обсягах – це відновлення документів. Відновлення документів, починаючи з 40-х років, люди звертаються щодо видачі свідоцтв про народження дідів, бабів, втрачених своїх документів. Йде підготовка документів для вивозу за кордон. Ми апостилюємо документи. Ще подобається мені такий напрямок нашої роботи, як усиновлення і визнання батьківства. Це дуже процедура така, яка надихає. У дитинки появляються батьки. Це тобто документ, який буде вивозитись за кордон, і щоб його визнали країни певні світу, ну в даному випадку десь близько 100 країн, на ньому має бути засвідчення державними органами України, що це є документ дійсний. І тоді та держава, в яку документ вивозиться, його визнає. Як часто звертається за документом? Дуже часто. Дуже цікавий напрямок роботи. Одна це справ... 18, в 20, з 14. 14 за років? Згодою батьків з 14 до 16, згода батьків. А після 16 років людина обирає собі те прізвище, ім'я, з яким йому комфортно. І як часто звертаються до вас за зміною імені? От, власне, підлітки, 14-16 років, є такі прецеденти? Так. Зазвичай це дитина хоче носити прізвища чоловіка матері. Ви зрозуміли? Якщо батьки розлучені, і вони не можуть пройти процедуру усиновлення, а це сім'я, дитина бере прізвище відчима. Це один. Дуже часто найбільша категорія, які змінюють, це жінки, які були в шлюбі. Один раз, два рази, три рази. Вони куди повертаються? На дівоче прізвище. Дівоче прізвище. Це найбільша категорія громадян, які звертаються з питання зміни прізвища. І ще ми прослідкували на днях, ще змінюють прізвище, хто планує від'їжджати в іншу державу. Ви зрозуміли, да, які нам? Якийсь там. У Орен. Для того, щоб одружитися, чи треба чекати ось тут, навіть якщо таке інтимне свято, чи треба знову ж таки чекати так. Місяць? Отой шлюб за добу, він діє в 3 відділах Київської області. Це Біла Церква, Вишгород і Бориспіль. Відповідно до законодавства місячний термін встановлений, ми його дотримуємося. Ну є причини скорочення цього терміну, люди ним скористовуються. Це що? Вагітність наречений, підтверджена довідочкою. Також йде категорія зараз наречених, коли наречений відбуває службу в зоні проведення, вона зараз не АТО називається, якось цікавіше. ООС. ООС, так, да. Тут теж вони підтверджують, що він приїхав на один день, ми одружуємо за один день. Таких питань, що от мене сьогодні не одружили, а я хотів, у нас такого немає. Дивіться, яка тенденція по шлюбах у нас спостерігається. 2016 рік, 1362. Це що таке? Шлюбів за рік. За рік? Так, на все. 17 рік, 1528. Майже 200 шлюбів більше. 18-й, 1329, але ми це упустимо. Зато 19-й, 1723. Тенденція на ріст іде? Іде. Тобто того поняття громадянський шлюб, ну воно таке, воно ніяке. 2016 рік, здані документи всі сільські ради, і ми в тому числі, і в нас статистика народилася 2355.
Пропускаємо ми 3 роки і статистика за 2004. Тобто на 350 діточок. Менше. Менше. Але у нас є пристоличні виконавчі комітети великі. Софіївська Борщагівка, Петропавлівська Борщагівка, Свято-Петрівське, в яких купують квартири молоді сім'ї, в яких народжуються діточки. Тенденція на ріст, я думаю, що вона буде. Отже, як казав месьєр Воланд, квартирне питання зіпсувало боярчан. Немає нового житла, немає нових сімей, немає новонароджених. У нас по виконкому Софіївської Борщагівки навіть трошки більше народжень, чим по боярці. Тетяна Миколаївна, розкажіть, будь ласка, зараз люди одружилися, але стається щось в сім'ї і люди розлучаються. Раніше це все діло офіційно реєструвалося у вас, видавалося свідоцтво про розірвання шлюбу. Зараз щось по-іншому. Ми продовжуємо видавати свідоцтво про розірвання шлюбу, але тим парам, які не мають спільних неповнолітніх дітей і які згодні на розлучення обоє. Тобто вони приходять не в суд, а відразу до нас. Ми приймаємо заяву про розлучення, місячний термін, він нічим не скорочується. Якщо громадяни за місяць не передумали, ми їх розлучаємо і видаємо 2 свідоцтва. Пари, які мають діточок, або яких діточок немає, але хтось не згоден, розлучається в судовому порядку, і кінцевим документом буде рішення суду про розірвання шлюбу. Вони до нас не йдуть. І якщо діти вже повнолітні, то вони теж мають право... Згода. Має бути згода подружжя. Шановні боярчани, дай Бог, щоб у вас було якомога більше приємних нагод відвідати боярський будинок урочистих подій. Тут класно, круто і люди надзвичайно приємні. Спустись на одну сходинку, я так про це мріяла. О, нарешті я трошечки вище.